Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 7 травня. Справа Дрозда. Мені було 10 років, коли я побачив, як Дрізд жадібно дзьобав ягоди бузини. Через якийсь час він здійнявся, полетів на мур нашого сусіда і почав ретельно чистити собі дзьоб об камінь. Маленьке зернятко бузини, майже невидиме, випало йому з дзьоба і закотилося під мур. Через 10 років випадково я знову звернув увагу на той мур. Із землі, з-під муру, там, де колись сидів Дрізд, ріс великий кущ бузини. І я уявляв собі, як росло те зернятко, що випало із дзьоба Дрозда 10 років тому. Мені хотілося повісити на тій бузині дошку з написом: «Це справа малого Дрозда». Один молодий муляр ремонтував дім. Відірвавши шмат тиньку, він побачив, що замість однієї цеглини там була замурована груба книга. Це була Біблія. Не знати, чому і як вона потрапила туди. Хлопець не дуже цікавився релігійними справами, але під час обіду почав читати ту книгу. Потім читав увечері вдома і так мало-помалу відкрив слова, якими Бог звертався до нього. І його життя змінилося. Через 2 роки той муляр одержав роботу в Аравії. Там він жив разом з іншими робітниками у готелі. Одного вечора товариш побачив, як він читав Біблію. «Що читаєш?» – спитав його. «Біблію». «Що? Біблію? Які дурниці! Тільки подумай, кільканадцять років тому я замурував таку ж книжку в одному з будинків у Мілані. Мені цікаво, чи якийсь чорт зумів її звідти витягти?» Муляр здивовано подивився на товариша і запитав: «А якби я показав тобі ту Біблію?» «Я би впізнав її, бо залишив на ній свій знак», – відповів той. Молодий муляр подав Біблію товаришеві. «Пізнаєш свій знак?» Той взяв книгу в руки, поглянув і стривожився. Це була Біблія, яку він замурував, кажучи до товаришів: «Хочу побачити, чи вона вибереться звідси». Молодий муляр усміхнувся і сказав: «Бачиш, вона повернулася до тебе».